Погнав. Ваня, крутиш педалі. Добрий день. Добрий день, що робимо? Ну, в кузні робимо топор новий. Кого будемо рубати? Будемо рубати дрова. Передавайте привіт своїм рідним друзям і знайомим Heavy Metal. Всі мої друзі, я вас люблю. Heavy Metal в кожну хижу. Всіх чекаю у себе тут в гості. Привіт, Мілфота. Наша тема, ні? Фу, блядь, так дивись, блядь. Окей, така ситуація. Ваня працює, ми допомагаємо, наглядаємо. Вони помагають вбухати. Я не п'ю вже роки, заїбав тобі. Окей. Okay.